Далі будемо про це говорити з Олексієм Гетьманом. Це військовий оглядач та майор запасу. Пане Гетьман, доброго ранку. Да, доброго ранку. Отже, як ви оцінюєте становище української армії на Покровському напрямку? І, на вашу думку, які фактори сьогодні найбільше впливають на те, як там розвиваються події? Ну, ви знаєте, Покровський напрямок – це, ну, можна віднати, Часово-Ярський напрямок, Терецький напрямок і Покровський напрямок в один умовний напрямок – Константинівський. Ми розуміємо, що росіяни хочуть вийти на Константинівку, це залізничний хаб, це залізниця, якою наші Збройні Сили як користувалися під час антитерористичної операції, так і під час повномасштабної війни. По залізниці, ми розуміємо, можна перевезти набагато більше вантажу за один раз, скажімо так, ніж автотранспортом. Тому намагання росіян туди вийти. Вокзал в Константинівці вони вже атакували, ракета туди прилетіла, але залізниця функціонує. Ну, намагаються просунутися. Там від 10-15 кілометрів з Часового Яру напрямку до 20-25 кілометрів відстань від ворога до Константинівки з Покровського напрямку до Терецького напрямку. Вони будуть намагатися, наскільки в них вистачить сил та засобів, просунутися як можна ближче до Константинівки або спробувати їх захопити. Ну, чи вдасться нам утримати чи ні, ну, це залежить від щонайменше трьох складових. По-перше, це зброя, яка в нас має бути від наших партнерів. По-друге, це фортифікації, які ми мали побудувати і сподіваємося, що вони побудовані так, як треба. Ну і третє, це кількість людей, мобілізація, тобто, щоб було кому знаходити в цих фортифікаціях і використовувати ту зброю, яку нам передають наші партнери. Якщо всі ці три складових об'єднаються, то можна бути на 90% чи на 99% впевненим, що ворогу не вдасться погіршити нам нашу логістику, захопивши частину залізниці, яка якраз проходить через Константинівку. А як ви оцінюєте розвиток подій на Харківщині та на півдні нашої держави? Чи можна стверджувати, що, зокрема, плани окупантів щодо виходу до Харкова остаточно провалилися, оскільки впродовж останніх кількох тижнів навіть досягнути суттєвого прогресу їм не вдалося? Ні, ну так не можна казати, що вони першу спробу провалилися. Далі, я впевнений, вони будуть намагатися зробити втору, третю спробу. Вони підтягнули туди додаткові сили, вони поновили ті підрозділи, які там понесли втрати з Ленінградського. Ну, вони створили Ленінградський військовий округ, і з цього округу вони підживлюють ті сили на Харківщині. Вони туди перекинули щонайменше 450 одиниць важкої техніки. Кажуть розвідки, що це переважно танки, тобто це по кількості дорівнює танкової армії. Тому угрупування, яке там знаходиться, воно підсилюється. Ну, воно підсилюється не тому, що їм там нема що робити, а тому, що вони будуть спробувати робити повторні наступальні дії. Нема в них там сил та засобів. Там 18-та дивізія, 138-ма бригада, африканський корпус. Ще там, може, щось дотягнуло, назви і номера підрозділів, вони принципового значення не мають, мають значення кількість сил та засобів. І от тих сил та засобів росіянам не вистачить, щоб оточити чи захопити місто Харків. Вони це теж чудово розуміють, тому вони не ставлять таких планів. Швидше за все, вони це і не приховують, вони хочуть підтягнутися як можна ближче до цього міста, щоб мати відстань для прицільного пострілу з ствольної артилерії, щоб тримати в напрузі Харків, спробувати перетворити його в сіру зону. Ну, вдасться їм це чи ні, ті фортифікації. Ну, перша лінія, от ми називали першу лінію, яку вони подолали, вона була не дуже добре побудована. Ну, це не зовсім відповідає дійсності. На нулі побудувати щось серйозно взагалі неможливо. Там були взводні опорні пункти. Дійсно, ми відійшли на другу-третю лінію, вона вже залізобетонна, вона там зроблена так, як це вимагають інженерне правило побудови фортифікації. І сподіваємося, що ні друга, ні третя, ні ще будь-яка хвиля російського наступу не дасть їм нічого, ніякого сенсу, і підтягнутися ближче до Харкова вони будуть не змозі. Ну, от те, що на Харківщині, ну, це не тільки єдина мета
підігнутися до Харкова. Вони намагаються створити щось на кшталт плацдармів, що скупчують війська на Чернігівщині, ой, на Сумщині. Є інформація, що вони хочуть це зробити на Київщині, на Чернігівщині. Ну, це не означає, що можна очікувати якихось штурмів. Швидше за все, це спроба розтягнути нашу оборону по дуже великій лінії фронту. Ну, ми розуміємо, що росіян більше чисельно. Якщо вони будуть розтягувати, і ми будемо розтягуватись, то в нас буде, ми будемо тонкіше. Ну, їх більше, нас менше. Якщо однаково розтягуватись, то того поменше буде тонкіше. Ну, це математично, фізично зрозуміло. Ну, подивимось. Ще раз, все залежить від трьох складових з нашого боку: фортифікації, люди і зброя. Ну і від можливості росіян поновлювати ті втрати, які вони несуть. Вони несуть великі втрати. Ну, поки що їм це вдається, але по аналітиці Інституту дослідження війни, британської, американської розвідки, нашої розвідки, різних експертів всередині наших країн та за кордоном, що такі наступальні дії їм вдасться проводити чи тримати такий темп, таку інтенсивність, ще максимум місяць-півтора, а далі просто фізично неможливо в такому темпі наступати там 3-4 місяці. Прогнозується, що десь к серпню місяцю вони не припинять бойові дії, але така інтенсивність суттєво зменшиться. Очільник українського головного управління розвідки Кирило Буданов в одному зі своїх інтерв'ю, яке він дав навесні, сказав, що кінець травня і перша половина липня буде дуже складним часом, оскільки очікується, що росіяни в цей момент вийдуть на пік своєї наступальної спроможності в рамках оцього свого літнього наступу. Як ви думаєте, станом на зараз, чи досягли вони цього піку вже, чи вони ще мають ресурс для того, аби посилювати наступальні операції на різних напрямках? Я думаю, що мають можливість підсилювати. Ну, не можна сказати, що пан Буданов помилився. Це був прогноз. Я думаю, що пік буде десь на початок все ж таки липня, на липень місяць, бо зараз інтенсивність боїв вчора вона збільшилась бойових здійснень до 170. Тобто це збільшення. Але пік, ще раз, це не плато, на якому вони можуть триматися доволі довго. Це пік, а будь-який пік, він далі рух через пік, це буде рух уже вниз, тобто не зменшення. Ну, це математично. Ну, просто ми це розуміємо. Воно не може армія атакувати інтенсивно довго. Будь-яка атакувальна операція може тривати 2-3 місяці. Ну і все, далі це просто неможливо з точки зору організації військової, військової організації. Тили, там, поновлення зброї, воно ж все зношується, воно треба ремонтувати, війська треба замінювати. Техніку треба робити регламентну роботу. Тобто, 2-3 місяці, все. Далі потужність армії російської не зменшиться, але можливість робити інтенсивно атакувальні дії вже для них закінчиться. Ну, пік прийде, і далі вони будуть. Що вони будуть робити далі? Вони будуть намагатися закріпитися на тих позиціях, які їм вдалося захопити під час цих наступальних дій. Ну, про те, що вони де-не-де просунуться, казав і Верховний Головнокомандувач ще на початку року. Де взагалі, якщо подивитися історію, то за всі війни, які ми знаємо, там починаючи, з Древньої Греції чи Рима, коли армія наступає, а інша обороняється, то та, що наступає, щоб вона ніде не просунулася, навіть на декілька метрів чи кілометрів, такого ще в історії не було. Тому це очікувані результати, вони неприємні, але вони очікувані. Сподіватися, що багато де їм просунутися не вдасться, багато чого їм захопити не вдасться. Ну далі так само прогнозують наші партнери за кордону, що вересні, може в жовтні, де-не-де ми зможемо перехопити тактичну ініціативу, дякуючи зброї наших партнерів, всім там складовим. І тоді будемо очікувати, може не в цьому році, а може в наступному, вже наших контрнаступальних дій. Давайте вірити в краще. Зброя від наших партнерів стає більше. Іспанія відправила Україні другу партію ракет для систем протиповітряної оборони «Петріот». Про це повідомило місцеве віддання «Ефе». За словами журналістів, нова партія ракет прибула до України минулої п'ятниці. Окрім боєприпасів для «Петріот», поставка включала танки «Леопард», різні типи боєприпасів та системи боротьби з безпілотниками. Пане Гетьман, ви зазначили, що, на вашу думку, росіяни вийдуть на пік на початку липня, але і Україна також сьогодні накопичує свої
воєнні спроможності для того, аби бути готовою контратакувати чи проводити стратегічні наступальні операції у якомусь осяжному майбутньому. І, вочевидь, посилення нашої ППО, зокрема, це також крок у цьому напрямку. Як ви думаєте, як багато часу нам потрібно для того, аби перейти з режиму оборони до режиму наступу? Тому що Карл фон Клаузевіц, наприклад, писав, що оборона – це пріоритетна форма війни, найбільш вигідна для армії, яка обороняється, але сидячи в обороні, війни не виграються, і досягти своїх цілей надзвичайно складно, перебуваючи постійно в обороні. Ну, звісно, наші партнери дивляться, наскільки ми зможемо витримати цей удар, наскільки ми, ну, знаєте, я тут впевнений, що нам збільшиться допомога зі всього світу, коли ми почнемо показувати певні переможні дії на полі бою. Ну, знаєте, героїчна оборона, вона це не зовсім те, що може сподобатись, ну, пробачте за такі слова, нашим партнерам. Коли ми почнемо де-не-де перемагати, перехоплювати ініціативу, то з переможцями хочуть бути всі. Ну, так от, як ви тільки що було в сюжеті про Європейський Союз, про вступ, коли ми станемо потужною країною з точки зору економіки, з точки зору верховенства права, то багато хто буде бажати з нами мати справу. Так само і на полі бою. Дякуючи тому зброю, дякуючи нашим військовим, коли ми перехопимо ще не менше хоча б не стратегічну, хоча б тактичну ініціативу і почнемо тиснути на ворога, відбивати його з тих позицій, які він тимчасово зайняв, то бажаючи нам допомогти збільшитися. А щодо Петріо, щодо постачання ракет, ну давайте пам'ятати, що Петріо – це все ж таки зенітно-ракетний комплекс, який застосовувався для боротьби з балістичними ракетами. Це не ми до нього часто чомусь відносимося, як просто до дуже доброго, дуже гарного зенітно-ракетного комплексу, який може ледь все знищити. Ні, він, ну, наприклад, він не може збити цілі, коли ти нижче 50 метрів. Він її не бачить просто. Він бачить балістичні ракети. Тому для того, щоб закрити нам небо, ну, ті виключно Петріоти, ну, вони нам його не закриють. Для цього треба комплексний підхід. А комплексний підхід – це в тому числі літаки, які теж використовуються як засоб протиповітряної оборони. Ну, для того, щоб було краще зрозуміло, це, ну, наприклад, в бойових статутах, в правилах ведення війни протиповітряної оборони в Сполучених Штатах, багатьох країнах НАТО на авіацію покладається 70% навантаження. Тобто те, що летить, ну, те, що треба збити в повітря, 70% має виконувати роботу літаки, тільки 30% – наземний зенітно-ракетний комплекс. Ми це бачили при атаці на Ізраїль, коли піднялись біля 100 літаків, і більше половини, там, ну, велику частину повітряних цілі було знищено саме з літаків. От коли в нас буде F-16, ну, тільки не 20-30, а хоча б, ну, хотілося б більше, не хочеться називати цифру, то от тоді це в тому числі допоможе нам закрити небо. І до того ж, потрібно не тільки далекобійні зенітно-ракетні комплекси, потрібні зенітно-ракетні комплекси невеликої дальності. Ну, наприклад, Харківщину захищати патріотами, ну, не зможуть вони захистити від, наприклад, там, тих самих С-300. От комплекси меншої дії, вони якраз для цього і працюють. Не треба думати, що якщо зенітно-ракетний комплекс має маленький радіус дії, то це він гірший, ніж той, що має більший радіус дії, ні, нічого подібного. Оце є багатоешелонована оборона, коли далекобійний, майже далекобійний і так далі, плюс повітря, оце робить, оце можна назвати там закрите небо, ну, майже повністю. Ще раз, виключно патріотів, навіть якщо їх там 30 штук сюди привезти, це не закриє небо, це просто непоганий зенітно-ракетний комплекс проти балістичних ракет. Нам потрібні різні засоби, і особливо дуже потрібні літаки. Тоді можна казати, що небо буде більш-менш закрите. Ну і ще дуже хотілося б, щоб наші партнери робили над нашою територією, в нашому небі, так, як вони робили над Ізраїлем. Тобто захищали, ну, хоча б захід нашої країни від тих ракет, які туди прямують. Це цілком можливо, це не протирічить жодним міжнародним законам. Ну, ми знаємо, що про це ведуться перемовини з нашими партнерами, ну, на якому вони фазі поки що невідомо, але сподіваємося, що пан Кулєба і наше Міністерство закордонних справ разом з Міністерством оборони все ж таки зможуть переконати наших партнерів збивати цілі, які рухаються в їхній бік. Ракети летять в їхній бік, вони мають право збивати, тим більше, що ми даємо на це дозвіл використовувати їхню зброю над нашою територією, в нашому повітрі. Ну, якщо це ще додасться, то тоді можна буде казати, що ми, ну, не повністю, але так, дуже непогано прикрили наш повітряний простір.
А на вашу думку, коли подібне рішення може бути ухвалене, якщо може в принципі? Я думаю, що після саміту НАТО там ці питання будуть обговорюватись. І мені здається, ну ви знаєте, це політичне рішення. Ну, технічно вони можуть це робити. Вони можуть піднімати літаки свої для знищення ракет. Ну вони ж піднімали від повітряні ці ракети, що летіли на Ізраїль. Їх же знищували не ізраїльські пілоти і не ізраїльські літаки. Там були американські літаки, американські пілоти. Тобто були літаки, пілоти інших країн. Чому не можна це робити над Україною? Тим більше, що ми про це просимо, ми даємо дозвіл. Навіть президент сказав, що якщо якась ракета, яка буде пошкоджена, ну, нашими західними партнерами, завдасть якусь шкоду, ми не будемо, ну, в нашій країні, на нашим якимось об'єктам, інфраструктурам, то ми не будемо мати претензій, офіційно заявив про це. Ну це політичне рішення, це не технічно, це можливо зробити. Будемо сподіватися, що воно буде ухвалено якнайшвидше, тому що, вочевидь, від ухвалення цього рішення небо над Україною стане безпечнішим. Олексій Гетьман, військовий глядач, майор запасу, був з нами на прямому зв'язку. Дуже дякую за те, що ви присвятили час нашому спілкуванню.